Народний депутат України Олег Ляшко продовжує дарувати радість найменшим жителям Чернігівщини. Всього за кілька тижнів він об'їхав майже всю область і побував на новорічних ранках у кількох десятках садків. Нарешті політика, якого так часто бачать по телевізору, дочекалися у Носівці та Ніжині. Коли я їжджу, вітаю діточок, я отримую від цього велике задоволення, бо я знаю, я себе пам'ятаю, коли я був малий і з яким я нетерпінням чекав цих новорічних різдвяних свят. Свою зустріч Олег Ляшко розпочав у селі Козари Носівського району. Привіт, дітвора. Ой, куча емоцій, можна так сказати. Це... Де Києва, де Козари, і нас згадали. У Козарах Олег Ляшко вперше, щоправда, 5 років тому вже надавав допомогу на ремонт школи. Цього разу привіз навчальному закладу ноутбук, адже у школі всього 3 комп'ютери. Вихованцям дитячого садка на прохання завідуючої пообіцяв новий гральний майданчик, а селянам – вибити гроші на соціально-економічний розвиток. А поки найменшим жителям Козар Олег Ляшко привіз солодкі подарунки. Дід Мороз сказав, що в Козарах найкращі дітлахи. І просив передати вам подарунки. Але він просив, щоб я спитав. Діти повинні бути найкращі, найслухняніші і найрозумніші. Я туди приїхав, тут всі розумні дітки. У Козарах депутату розповідали віршики, у Ніжинському дитячому садку номер 2 співали колядки. Україна А у Ніжинському садку номер 12 нагодували кутею, варениками і домашньою ковбасою. І в мене є секретний телефон, коли до мене діти звертаються, то я по цьому секретному телефону дзвоню Дід Морозу, і він виконує всі бажання. І тому от Ніжинська дітвора, вони коли звернулися, то вони повинні знати точно, що це бажання буде виконано. За день Олег Ляшко привітав понад 500 малят Ніжинського та Носівського районів. Всі зустрічі пройшли у радісній і доброзичливій атмосфері. Тож депутат пообіцяв невдовзі повернутися, адже за день зібрав ще й чимало звернень від своїх земляків. І хоч Ніжин та Носівка – це не його округ, у роботі з людьми для народного депутата кордонів не існує, зазначив Олег Ляшко. Всього найкращого, всім у Ніжині від мене вітання. Наш округ – це вся Україна, адже ми дбаємо про майбутнє всієї країни. Не можна побудувати десь достаток в окремо взятій території, чи регіоні, чи районі. Треба будувати суспільство справедливості. І справедливість починається із дитячого віку, із дитини. Тому головна увага – це дітям.